В урочищах Китерів та Гарастаж – це 3-кілометрова зона від вогнища спалаху африканської чуми свиней – з 21 червня карантин. А територія до 10 кілометрів, куди входять 4 населені пункти – села Кам'янське, Хмільник, Воловице і Бугаревице – під наглядом фахівців. Наразі жодного випадку інфікування тварин тут не зафіксовано. У мене маленьке ще, так що я ся не бою. Захворіє та захворіє. У нас нормально, що за таке не чули, що є чума, щоб і не чули ліпше. Зараз нічого боятися. Я реагуюся мало не так, як має бути. Просто, розумієте, є, буде за висновок від лікарів, і будемо робити тоді вже висновки. Буде якісь заходи ся приймати, будемо щось, може, вдома якісь профілактичні заходи, маю йду хлоркову обробляти, або де з розтворами приміщення. Так, вугільні площадки. У мене все таке. Я фактично цілий рік я роблю профілактичні заходи. Є коврик, обробляю найбільше хлорку. Або беру з аптеки такий дезраствор. То кожен має так робити. На даний момент свиней в нас немає, але маємо бажання купити, так що збираємося купляти. Хоч кажуть, що є в нас чума, але то неправда, бо я не чула, наприклад, що десь був падіж. Нагадаємо, 17 червня місцевий єгер під час обходу мисливських угідь біля залізниці в урочищі Китерів неподалік села Кам'янське виявив дохлу тушу дикого кабана. То була свиноматка, кілограм 50-60. Но при обході я її знайшов і дав знати своєму начальнику, начальник дав знати ветлікарям, ветлікарю я почекав, ветлікарі прийшли з всіма надобностями, інструменти взяли аналіз. Після аналізу я взяв 8 скатів, свиню спалили, закопали, обсипали хлорком і на цьому точка. У Держпродспоживслужбі Іршавського району діагноз підтвердили. З відібраного патматеріалу було виділено ДНК вірус африканської чуми Львівської регіональної лабораторії ветмедицини, де є встановлено діагноз африканська чума. Проведено Державну надзвичайну протиепідеміологічну комісію при Іршавській РДА, де було встановлено карантин. На дане урочище, де знайдено труп, це є урочище Китерів, і найближче до нього сусіднє урочище Гарастаж. Щодня місцеві єгері обходять території у зоні ризику. Населені пункти для епізотичного обстеження дворогосподарств та мисливські угіддя, адже ще один дикий кабан живе у цих лісах.